Цирюльна терапія в Києві влаштувала день краси для онкохворих дітей та їхніх мам. Професійні майстри манікюру, перукарі та художники мехенді безоплатно чіпарили всіх охочих в онкологічному стаціонарі. Як процедури краси допомагають подолати тяжку недугу, розкаже Катерина Стривкова. Давай ми одне ушко ми розокрасимо правою ручкою, а ліве ушко розокрасимо лівою ушкою. Давай. Маленька Аня лікується від 2015-го. Тоді дівчинку прооперували, та через кілька років стався рецидив. Тепер на них з мамою чекає щонайменше рік хіміотерапії. Пані Тетяна каже, розваги для дітей та процедури краси для мам допомагають не впасти у відчай. Дуже вони позитивно впливають на мам, які тут лікуються, які деякі живуть тут роками. Дуже дітям приємно, цікаво. Дітям цікаво і розмальовки, і теж манікюр їм. Уже четвертий рік поспіль майстри-волонтери щомісяця влаштовують такі дні краси, аби розрадити пацієнтів. А згуртувала їх Ольга. Вона сама колись мала онкозахворювання і повністю одужала. Тепер надихає пацієнтів власним прикладом. Це радикально змінило мою життя. Я просто поняла, що мені треба бути полезною. Тому що мама, проходя таку складну болезнь з дитиною, вона, як правило, ізолюється, замикається. Прості мелочі, вони просто повертають її до життя. Пані Олена вже 25 років працює дитячим лікарем-онкологом. Запевняє, хороший настрій – головна запорука одужання. Успіх залежить від твоїх внутрішніх сил боротися. Є таке висловлення – рак боїться сміху. Завжди, коли людина зустрічає будь-яку біду з мужеством, з піднятою душою, йому легше становиться його побідити. Єва в лікарні вже півтора року. На дні краси завжди чекає з нетерпінням. Особливо полюбляє мехенді. Я вибрала собачку і лапки. Мені це піднімає настроєння. Більшість волонтерів тут не без причини. Чи не в кожного прагнення допомагати пов'язане з особистими історіями. В цьому відділенні я лічила свого дитина. В пам'яті моєму дитині ми тут працюємо. К сожалению, мої батьки теж вмерли від рака. І це єдинственна можливість дати мамам і дітям почувствувати себе звичайними в такій складній ситуації. Мені подобається, що нас чекають. Такі дні краси проводитимуть і надалі. Сподіваються, згодом до таких акцій долучиться ще більше майстрів. Катерина Стривкова, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.